наскільки я чув, є домовленості у Народної ради з обласною радою, з облдержадміністрацією. Ситуативно так склалося, що вона знімається згідно тих попередніх домовленостей на вчорашній погоджувальній раді. Тобто людьми це сприймається як нормально? Не зовсім, не всіма. Ті, хто розуміє, той розуміє. Хто там якось радикально налаштований, той не розуміє. Якщо будуть знівельовані ті домовленості, я думаю, що ту барикаду відновлять за 2-3 години. Ще більшої кількості людей. Хлопці, без коментарів. Все робиться згідно домовленості, все робить. Я ж не політик, я не, до цього не маю відношення. Наше діло, дали команду, ми прибираємо сніг. Це дирекція, яка обслуговує приміщення. Ні, сьогодні ранком ми поставили питання, що є домовленість між опозиційними депутатами та й провладними. Тому, каже, вони були тут, вони давали інтерв'ю. Вони від цього, ми від роботи. Барикади серйозні, бачите, вони облиті були водою. Мороз, який зробив теж свою роботу. Тому, як каже, за кожен мішок треба віддзьобувати ломиком. І це старалися зробити, як каже, на совість. Who's Michael?